Одеська область знову лідирує за кількістю інфікувань коронавірусом. Минулої доби в регіоні зафіксували 431 новий випадок зараження на COVID-19. Крім цього, 28 вересня Одеська область очолила всеукраїнський антирейтинг. За добу від ускладнень хвороби померли 18 жителів регіону. Отримали негативний тест лише 185 осіб. Крім того, в Одеській області триває вакцинація населення проти коронавірусної хвороби. Першу дозу препарату за останні 24 години отримали 2068 осіб. Повністю ж завершили імунізацію ще 1759 людей.